Стан виплати заробітної плати працівникам, сплати обов'язкових податкових платежів протермінованої зарплати в закладах охорони здоров'я Прикарпаття. Про це і не тільки мовилося на засіданні постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я та соціальної політики. Подробиці у сюжеті. Заборгованість по виплаті заробітної плати бюджетникам – одне із найболючіших питань в області, каже Манолій Піцуряк. Ця проблема тягнеться з року в рік, але ніхто її так і не вирішує. Станом на 1 листопада в закладах охорони здоров'я області критична ситуація з виплатою зарплати. Більше 86 мільйонів – це є невиплачена зарплата, з них 30 мільйонів – це протермінована. Ірина Кобельська каже, аби вирішити частково питання із заборгованістю, очікують розподілу резерву медичної субвенції. Вона переважно в листопаді, в грудні приходить на місцеві бюджети. Можливо, за рахунок цих коштів ми частково зможемо погасити заборгованість. Ще однією вагомою допомогою стане підтримка місцевих бюджетів. На жаль, наші місцеві органи, як законодавчої, так і виконавчої влади, як місцеві ради, так адміністрації, так ОТГ, недостатньо серйозно відносяться до цього питання. Про що я хочу сказати? Тому що, якщо, наприклад, з початку цього року в нас по місцевих бюджетах за рахунок перевиконання розподілено 304 мільйони гривень, це не маленький фінансовий ресурс, це навіть більше, ніж в нас не забезпечено на сьогоднішній день, тому що у нас 298 мільйонів незабезпеченість до кінця року по всіх галузях, то на заробітну плату спрямовано всього-навсього 63 тисячі гривень. Це є 20%. З питанням заборгованості зарплат посадовці зверталися до Верховної Ради України та президента. Але там кажуть, стан виплати заробітних плат є компетенцією обласної влади.